Джигові приманки для спінінгової ловлі поділяють на три типи – мандула, поролонові рибки та силіконові. Під кожну з них використовують різні типи вантажів. Костянтин Самойленко, 35 років, з них 24 займається риболовлею. Вантаж «Чебурашка». Розборний вантаж, який складається з петельки та самого вантажу. Вони використовуються у риболовлі в будь-яких умовах, тобто це може бути рівне дно, це може бути рельєфне дно. Вантаж не зачіпляйка. Вони мають продовгувату форму і завдяки цьому вони краще проходять перешкоди на дні. Вантаж ексцентрик. Він додає гру пасивній приманці. Це може бути у пригоді, коли треба закинути приманку якомога далі. Вантаж штопор. Він використовується в основному для пелагічної ловлі. Сам штопор вкручується у приманку, за застіпку чіпляється потрійний гачок і вже сам гачок вставляється у приманку. Вантаж джиг-голівка. Груз з впаяним в нього гачком. Для ловлі в основному на такі приманки, як віброхвости, приманка буде мати зовсім іншу гру, ніж на стандартній чебурашці. Типи вантажів для рознесених оснасток. Це груз дропшот або груз джиг-ріг, капелька. І також є груз для оснастки токіоріг. Це оснастки для риболовлі над дном водойми, отвідний поводець або дропшот. Всі ці вантажі використовуються у різних умовах і під кожні умови можна підібрати вантаж, який більш для них підходить.